Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 серпня. Сьогодні у випуску. 32 безкоштовних телеканали – якісне зображення. Чи скрізь на Сумщині готові до цифрового формату телемовлення? Халтурна підготовка житла до зими, затримка із запуском ліфтів. В мерії критикують роботу профільного департаменту. Європейська модель донорства. У МОЗ України високо оцінили роботу Сумського центру служби крові. В Україні з початку серпня триває перехід на цифрове телевізійне мовлення. Аналоговий сигнал вже відключений у Києві та Кіровоградській області. Решта регіонів зробить це у ніч на 1 вересня. Сумщина, як прикордонна область, має відстрочку до кінця року. Втім, за словами представників Національної ради із питань телебачення і радіомовлення, у області виконана велика робота і більшість районів готові до цифрового телеформату. Впродовж року представники Нацради спільно з представниками обласної влади проводили аналітичну роботу. Виявили райони, де немає цифри чи поганий сигнал. Зробили навіть моніторинг населених пунктів з населенням від 10 осіб. Результати говорять оптимістичні. Цифрове покриття в області – майже 90%. Проблеми лишаються по 10 районах. В одних це 2-3 села, в інших – більше. Говорять, цифрове покриття з одним пакетом не дасть можливості жителям дивитись місцеві та регіональні телеканали. Аби покращити покриття, обласна влада веде перемовини з Нацрадою, аби державним коштом збудувати додаткові вежі. Першочергова задача на рівні держави була – це Кримський напрямок та зона Донецької та Луганської областей. Але оскільки найбільший зараз кордон між Україною і Росією пролягає по Сумській області, тому питання забезпечення якісним цифровим сигналом і взагалі забезпечення правильної інформаційної політики держави – це не є суто проблемою Сумської області. Тобто проблема сьогодні з отими білими плямами на мапі Сумської області – це насправді проблема загальнонаціонального масштабу. Перехід на цифрове мовлення – це прогресивний крок в інформаційному просторі, що дасть певні переваги глядачу. Набагато краща якість картинки і звуку, і значно більша кількість каналів – 32, які можна дивитись безкоштовно. Зараз на Сумщині в аналоговому мовленні доступні лише 15, і то не скрізь. Безкоштовно – оце головне слово. Тобто сьогодні, якщо хтось дивиться супутникове телебачення, потрібно придбати супутникову антенну, кабельне телебачення, щомісячно сплачувати за послуги провайдера програмних послуг, цифрове телебачення, безкоштовний прийом 32 каналів. Ну і третя перевага для глядачів – це отримання додаткових інтерактивних послуг. Максимальний пакет – MX5. При ліцензуванні там зарезервували місце для регіональних та місцевих каналів. Сьогодні, а тим більше в перспективі, коли відключать аналогове мовлення, мешканці області зможуть дивитися у цифровому форматі далеко не всіх мовників. Це ЮА «Суми», суспільний мовник, колишня сумська ОДТРК, державна телерадіокомпанія. Це канал АТВ, вони мають в цифровому значенні найбільше покриття області, тому що мають 5 ліцензію на всі 5 мультиплексів. І от в них найбільше покриття області. Це канал «Відікон». В них була одна частота на Суми. У лютому цього місяці вони взяли участь у конкурсі. Є в нас новозбудована компанія «Тростянець». Тростянецька ОТГ виграла цифрову ліцензію. Теж вона будує свою мережу і до кінця року вийде, я сподіваюся, в ефір. І місцева телекомпанія «Вежа», Конотопська телекомпанія. Деякі місцеві мовники відмовилися від частоти таким чином. В шостці буде ефірити ЮА Чернігів, а на Липово-Долинщині – Полтавська Лтава. Аби отримати нову послугу у цифрі, потрібен або сучасний телевізор нового покоління з будованим передавачем, або додатковий тюнер і антена. Ще в 2012 році держава вела мову про безкоштовне забезпечення таким обладнанням. На Сумщині свого часу заяви подали більше 62 тисяч осіб, отримала лише половина. Як далі, розпоряджень на рівні держави поки немає. Тому представник Нацради радить районам передбачити в бюджетах кошти на придбання обладнання для соціально незахищених верств населення. А тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації дає доручення розробити місцеві тематичні програми і затвердити їх на найближчих сесіях. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ.
Халтура. Так охарактеризували підготовку житлового фонду Сум до опалювального сезону на міській апаратній нараді. Радник мера Іван Рибін гостро розкритикував роботу міського департаменту інфраструктури та кількох ЖЕКів. Вимагає втручання правоохоронних органів та термінової реакції міської влади. Також під час наради йшлося про ремонт ліфтів, ремонт пам'ятника Супруну та перевірку зовнішнього вигляду водіїв маршруток. Міський голова на апараті відсутній, але його доручення розглядати питання підготовки обласного центру до зими в першу чергу виконується. Очільник департаменту інфраструктури звітує, теплопункти, бойлери та покрівлі ремонтуються. Трубопроводи гарячого та холодного водопостачання, а також системи опалення замінюються. Відсоток виконання робіт від 25 до 80%. Роботи проходять згідно з графіком. По всім службовичим підприємствам. Так, зауваження є до наших опорочих організацій. Ми всіх вирішуємо у робочому порядку на нарадах комісії, також на нарадах у заступника міського голови. Незадоволений звітом очільника департаменту інфраструктури помічник міського голови і член комісії з перевірки капітальних та поточних ремонтів Іван Рибін. Зазначає, якість ремонтів, що виконали ЖЕКи, Технобудсервіс та Форекс Плюс, незадовільна. Як приклад, будинок на вулиці Металургів 13А, де, зазначає, трубу гарячого водопостачання замінили без складання дефектного акту на нову, меншого діаметру, що є порушенням. Я звертаюсь до правоохоронних органів. Не чекайте тих 80 тисяч убитків, яких ви можете визначати уголовне діло. Халтуру зробив, нарушив всі нормативні документи, гроші загнав не туди, куди треба, або загнав непонятно куди, відповідати перед законом. Поэтому я обращаюсь к вам, Владимир Владимирович, как руководителю города, как первому заступнику мэра, в конце концов поставить конец перед этой халтурой, которую выполняет департамент и которую нам все тут навязывают. Перший заступник мэра просить представника ЖЕКу прокоментувати ситуацію із заміною труби. Було проведення ремонтних робіт, було дуже багато скарг щодо слабкого пуску гарячого. На даний час немає ні жодної скарги за проведення ремонту. Завтра. А коментар все-таки за зменшення діалогу? Роботи проводилися, Іван Васильович наполягав, що немає проєктної документації. Роботи проводилися за кошти поточного ремонту. Так яка різниця, поточний і капітальний? Пояснень вимагають і в заступника мера з питань житлово-комунального господарства. Ще конкретно в цьому будинку інформація готується зараз. Ну, ви можете самі зробити коментар. Ну, те, що там заужений діаметр, це факт порушення. Профільний заступник зазначає, всі проблемні питання зафіксовані і будуть розглянуті. Наступне питання наради – ремонт ліфтів. Тиждень тому мер розкритикував департамент інфраструктури за те, що чимало відремонтованих підйомників досі не введені в експлуатацію. На сьогоднішній день в статутному списку включено 83 ліфта на капітальний ремонт. З них 32 вже роботи завершені, ліфти прийняті експертною організацією. Департаментом складений щотижневий графік здачі ліфтів, і роботи будуть завершені згідно цього графіку у листопаді цього року. Наступний звіт про виконання доручення мера з приведення в належний стан пам'ятника Супруну та прилеглої території. Був проведений благоустрій, покрашена там лавочка, територія навколо пам'ятника Супруну. Відновлені східці, але роботи сьогодні будуть завершені. Давайте залишаємо на контролі до наступного тижня і потім покажете нам. І все-таки, я думаю, що ці східці і пам'ятник треба зробити реконструкцію, проєкт повної реконструкції, тому що насправді стан не дуже належний. Повідомлення для містян має начальник міського відділу транспорту. Змінюються маршрути руху громадського транспорту у зв'язку з початком ремонту моста на вулиці Горького. З завтрашнього дня, тобто 7 серпня, всі маршрути, які курсували по вулиці Горького, будуть об'їжджати по проспекту Шевченка. Так що всім на цей слід звернути увагу при плануванні своїх поїздок. Посадовець також звітує, як відреагували у відділі на скарги сумчан стосовно зовнішнього вигляду водіїв маршруток. Так, деякі містяни нарікали на те, що водії вдягнені в спортивні шорти та майки. Всіх перевізників попередження про
контроль зовнішнього вигляду водіїв. На цьому тижні будуть проведені перевірки на всіх маршрутах. Перевірятимуть не лише дрес-код водіїв, а й зовнішній вигляд та технічний стан транспортних засобів. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТІВІ. У вівторок, 7 серпня, вулицю Горького в Сумах перекриють через капітальний ремонт мосту через річку Сумку. На час ремонту змінять і схему руху громадського транспорту. Автобуси, тролейбуси та приватний транспорт від самого ранку і до повного завершення капітальних робіт їхатимуть в напрямі до центру міста через проспект Шевченка. Міст, що з'єднує вулицю Горького із набережної річки Сумки і далі із центром Сум, перекриють вже завтра від самого ранку. Відповідно, і весь комунальний та приватний транспорт поїде через проспект Шевченка. Вулиця Горького, мост поки що буде перекритий і рух буде, ось згідно цих стрілочок, в прямому і зворотньому напрямку буде проходити рух. Це додатково 5-6 хвилин. Набережною річки Сумки відтепер вперше поїдуть тролейбуси. Зокрема, номер 7, 10А, 15 та 15А, а також автобуси номер 64 та 57А. У зв'язку з цим комунальне підприємство внесло зміни, тимчасові зміни в графік руху свого транспорту. Що стосується приватних перевізників, вони сповіщені всі, і вони також будуть додержуватися цього об'їзду. Я сподіваюся, що інтервал руху приватного транспорту не зміниться. Зупинки всі в діючому стані, знаки присутні, площадки для посадки-висадки є в наявності, так що я не думаю, що там якісь проблеми будуть виникати. Такі зміни тимчасові, зазначають у відділі транспорту. Після завершення ремонтних робіт громадський транспорт курсуватиме за старим маршрутом. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТІВІ. Європейська модель донорства на Сумщині – ефективна співпраця влади, бізнесу та громадськості. Сумська область на сьогодні є центром донорського руху України. Досвідом створення сучасного центру служби крові сумські трансфузіологи поділилися на засіданні круглого столу за участю представників Міністерства охорони здоров'я України. Посадовці МОЗу переконані, напрацювання сумського центру служби крові необхідно враховувати при реалізації медичної реформи. 9 років тому сумчанка Ганна Гропинич, ще навчаючись в університеті, вирішила стати донором крові. Але тоді, розповідає учасникам круглого столу, нічого не вийшло. Але цей шлях прорвався приблизно після другої донації вже, тому що умови, які були тоді на станції переливання крові, вони трошки страшили. А пізніше для того, щоб стати постійним донором, необхідно було пройти нескінченне коло лікарів, аналізів, принести купу довідок. І це дуже втомлювало, тому ця історія скінчилася, була дуже довга пауза. Під час цієї паузи станція переливання перетворилася на обласний центр служби крові – сучасну установу європейського типу. Але дівчина про це не знала, а розповідям знайомих про зміни на краще не вірила. Однак, коли погодилась пройти донацію на користь онкохворих дітей, була вражена побаченим. Відчуття від відвідування цього центру, вони були схожі на відчуття від екскурсії на космічний корабель чи, можливо, в головний офіс Google чи щось на кшталт того. Тому що все виявилося дуже на високому рівні, але особливо вразило ставлення персоналу до донорів. Причиною цих змін стало те, що 2009 року обласна влада в рамках державно-приватного партнерства реформувала комунальну установу в акціонерне товариство. 75% акцій відійшли інвестору – «Прадбіофарма», а 25% залишилися в облраді. Як результат – якісно новий рівень надання послуг та безпеки. Що стосується довіри людей до оновленого закладу, то вона безпрецедентна. 190 донацій на 1000 населення у Сумах. З'явилася можливість оперативного і безоплатного забезпечення компонентами крові онкохворих дітей. Обеспечение для дітей, що дуже важливо, 100% безоплатне. Наші пацієнти отримують лечення в київських центрах, в Ахмадіті, в центрі крові. Дуже часто пошук донорів, обслідування донорів ложиться на плечі родителей. І причому там требування обслідувати донорів в платних лабораторіях, що для родителей кожне обслідування від 600 до 1000 гривень стоїть. Йде співпраця між лікарнею, коли наші лікарі роблять определений заказ компонентів, і доставка відбувається без участі родителей.
То есть все своевременно происходит. Это очень важный фактор в целом в протоколе лечения, в целом выживаемости детей в период лечения. Про ефективність цієї моделі державно-приватного партнерства свідчить і те, що Суми та область витрачають на компоненти крові 5 мільйонів гривень. В той час як Київська область, не враховуючи столицю, 35 мільйонів. І це при тому, що кількість населення приблизно однакова. Керівники Сумщини зазначають, співпраця з інвестором повністю виправдала себе. У мене тут справочка є така, що дійсно лучшого центру крові в Україні немає. Я дуже задоволений і співпраця обласної ради з центром донорства, з Сумським центром, значить, і з фірмою «Біофарма», поки я тут, значить, будуть на тому рівні, якому воно є. З боку обласної державної адміністрації ця структура може сподіватися на будь-яку підтримку. Ми допомагали, допомагаємо, буде допомагати як і адміністративними методами, так і власним прикладом того, що потрібно робити кожній свідомій людині, кожному свідомому громадянину. За круглим столом і представники Міністерства охорони здоров'я України. Що собою являє обласний центр крові, вони вже побачили і оцінили. Переконані, досвід Сумщини має бути поширений в інші регіони, а також використаний у стратегії формування державно-приватного партнерства в контексті реформи охорони здоров'я. Головне пробувати, той, хто буде перший, той виграє найбільше. Приклад, знову ж таки, вашого центру крові є яскравим. Стратегія, я думаю, що ми точно в цьому році маємо її підтвердити. Я вже говорив колегам, що в нас буде зміни до декількох наказів Міністерства охорони здоров'я, які стосуються впровадження контролю якості і директив ЄС, якби запровадження. Дуже розраховуємо на те, що досвід, який був в Сумах, якби можна буде застосувати при підготовці цих документів і стратегій. Серед інших аспектів, які зацікавили представників МОЗу, те, що в Сумах донори користуються і загальнодержавними пільгами, і місцевими. Так, за рішенням Сумської міської ради, донори мають 25% знижку на комунальні послуги, безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, а також щорічну матеріальну допомогу на оздоровлення. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Десяті арт-канікули у дитячому парку «Казка». У розпал літа яскраве свято подарувала сумській малечі міська партійна організація «ВО «Батьківщина». Враження сумської малечі від шоу мильних бульбашок, розваг і конкурсів збирала наша знімальна група. Сумську малечу білосердечні партійці намагаються радувати частіше. Арт-канікули – яскравий тому приклад. Цього разу дитяче свято вирішили зробити масштабнішим, аби якомога більше маленьких сумчан змогли відпочити і насолодитися канікулами сповна. На додачу до активного – відпочинок солодкий. У черзі за ароматними смаколиками діти і батьки діляться враженнями. Хороше, класне, прикольно тут. Дуже подобається. Большое спасибо організаторам. Весело провести время. Ми грають музика, можна поіграти всякі конкурси для маленьких діток і для взрослих. Нужні такі, да, нужні. Молодець, Возінка, молодець, що устраюють такі праздники дітям. В Сумах це потрібно. Я вважаю, що для дітей це, ну, важливо. Діти – наше майбутнє, і наповнювати їхнє дитинство таким позитивним змістом надважливо. Тому, ну, насправді приємно бути на цьому заході, задоволені тим, що настільки весело і якісно це все відбувається, захоплені. Прикольно, та будь? Да. Щасливі, усміхнені дитячі обличчя – головна винагорода для партійців ВО «Батьківщина». Володимир Вотенко говорить, за бажання сумчан такі свята для дітей влаштовуватимуть щомісяця. Команда якраз з міської батьківщини вже 10 років проводить такі акції. В цьому році я радий нашій ініціативі, яку ми прийняли разом, проводити арт-канікули. Зараз насправді дуже мало таких яскравих подій влітку, та багато хто роз'їхався, але сьогодні, ви бачите, чудово. Прийшли люди, відпочивають. І я дуже вдячний нашій команді, нашому колективу, що ми організували цей захід. Емоції через край. Юні сумчани у захваті від активного, веселого і змістовного відпочинку. Куча емоцій, прям огромезно. Куча удовольствия. Югу. Хочу всім пожелати хорошого дня. Я люблю цю Україну.
майбутнє України – це діти, а тому білосердечні щиро докладатимуть зусиль задля їх здорового і щасливого майбутнього, говорять партійці. Партія «Батьківщина» традиційно підтримує всі дитячі акції, які направлені на активність дітвори, на їхній гарний настрій. Тому оцим гарним настроєм дітвора заряджає своїх батьків, дорослих заряджає для того, щоб дорослі вже змінювали світ. Найближчим часом, коли ми будемо відкривати новий фонтан контактний, ми також проведемо такий масштабний захід для дітей і відвідувачів дитячого парку «Казка». Також ми в цьому році плануємо розробити ескізний проєкт реконструкції парка, який ми будемо впроваджувати в життя з кожним роком. І я вважаю, що найближчі там 3-4 роки парк буде повністю реконструйований. Літо – час набратися нових сил. Вони знадобляться дітям у школі під час наполегливого навчання. Подібні акції члени ВО «Батьківщина» проводитимуть в різних мікрорайонах Сум. Тож усі юні городяни встигнуть насолодитися яскравими арт-канікулами. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна та цікава інформація. Нехай вам щастить, залишайтеся з нами.